Доброго дня! Сьогодні ми разом з вами пошиємо цікаву гру з фетру «Магнітна рибалка». Якщо ви теж хочете власноруч створити таку іграшку для своєї дитини, залишайтеся зі мною. Поїхали! Спочатку нам знадобляться викрійки, щоб вирізати всі деталі. Деталі можна вирізати вручну ножницями або на плотері. Щоб придбати викрійки, переходьте за посиланням під відео. Якщо не хочете вирізати самостійно і витрачати час, можна замовити готовий набір уже вирізаних деталей з фетру. Посилання на нього також залишаю під відео. Далі хочу звернути вашу увагу на магніт. Для даної гри краще використовувати магніти діаметром не менше 10 мм. Тоді деталі добре триматимуться, гра буде зручною для дитини. Чи можна замінити магніти? Частково так. Для вудочки обов'язково потрібен хоча б один магніт, а от у рибках можна використати інші варіанти. Наприклад, вшити всередину металеві канцелярські скріпки, гонітени або встановити кнопку типу альфа. Тож навіть якщо у вас немає магнітів, гру все одно можна створити. Далі наступне, сумочка наша буде закриватися в мене на магнітну кнопку. Ось вона така магнітна кнопка. Далі нам буде потрібна ось така стрічечка для того, щоб в медузи щупальця її зробити. І ось такий шнурок для вудки. Кожна рибка, кожна тваринка складається з двох таких деталей. Верхня частина і нижня частина, така підложечка. До цієї частинки ми будемо пришивати шматочок фетру, куди всередину покладемо наш магнітик. Тобто беремо магніт, кладемо сюди, накриваємо фетром і пришиваємо. Ось так в мене вийшло. Ховаємо ниточки. Викладаємо наші детальки на підложку. Кладемо таким чином, ось. Маленькі деталі перед тим, як пришивати, я пропоную закріпити таким силіконовим клеєм, наприклад, тут як в черепашки. Далі переходимо до дельфінчика і конька. Тут ми спочатку прошиваємо внутрішню частину, ось тут, і в коньку, ось ця частинка. А потім накладаємо на підложку і шиємо по зовнішній частині. Далі переходимо до нашої медузи, беремо підложку, приколюємо стрічку, це наші будуть щупальця, і тут декілька разів гарно пришиваємо. Ці наші детальки пришиті на підложки, тепер залишається тільки заховати ниточки і вирізати. Далі переходимо до створення вудочки. Спочатку я закріпила деталь дублерином. Або можна вставити всередину смужку фетру, або вирізати тонку смужку з пластикової папки, щоб вудочка була більш жорсткою. Наступний крок – підготовка шнура, який буде слугувати ліскою у вудочці. До обох кінців шнура пришиваємо невеликі шматочки фетру. Це потрібно для того, щоб шнур міцно тримався в деталі. Далі робимо умовний гачечок для нашої вудочки. Один кінець шнура вшиваємо між кружечком і підкладкою. І не забудьте покласти всередину магніт. Інший кінець шнура з фетру вкладаємо між деталю вудочки і основою. І прошиваємо. Далі ховаємо ниточки, обрізаємо зайве і все. Наша вудочка готова. Наш набір «Магнітна рибалка» готовий. Залишається тільки оформити очі. Я буду малювати їх акриловою фарбою. Якщо вам сподобалося відео, буду вдячна за лайки та коментарі.